à la page 108-108 сторінка, правило G21. Les questions avec qu'est-ce qui, etc. Запитальні вирази qu'est-ce qui і так далі. Tu as visité le Mont Saint-Michel le week-end dernier? Ти відвідав гору Сен-Мішель на минулих вихідних. Qu'est-ce qui te plaît le plus? Що тобі подобається найбільше là-bas, там? Les galettes au beurre, печиво. Якщо придивитися до виразу qu'est-ce qui, перекласти його слово по слову, ми можемо отримати маленьку підказочку. Що є те, яке тобі подобається? Його можна дуже легко замінити нашим запитанням «Що тобі подобається?». І так ми маємо 4 майже однакових вирази, але є між ними різниці. Давайте подивимось. «Ки» – «ес» – «ки». «Ки» – «ес» – «кё». «Кес» – «ки» і «кес» – «кё». «Ки» – «кё» – переднє, так би мовити, і «ки» – «кё» – заднє, так би мовити. В чому різниця? З великої літери або передній «ки» – «кё» – це запитальні займенники. «Ки» відноситься до живих, тобто до людей, а «кё» – хоча ми маємо тут скорочену форму, але ми знаємо, що це «кё» – це запитання до речей, перекладається як «що». «Кі» заднє – це буде підмет, тобто і живі, і неживі речі. І після підмета одразу йде присудок. «Кё» – з'єднувальне. Я його називаю з'єднувальне, але насправді воно називається відносний займенник. «Кі» – відносний займенник «кё». Але мені краще його називати з'єднувальний. Тому що ці два займеннички додають наступне речення. І якщо після слова «кі» одразу йде присудок, то після слова «кё» йде підмет з присудком якийсь. Бо слово «кё» ніколи не буде підметом. «Перед» – переднє, «кі» – «кё». «Кі» – це запитання до особи, «кё» – до предмета. А заднє після буде «кі» – підмет і «кё» – прямим додатком виступає. Як розрізнити, де підмет, а де додаток, треба подивитись на сторінку 58. Ось ця сторінка і правило G9. «Ce qui est ce que?» Давайте пригадаємо, що підмет це буде червоним кольором «quelque chose se passe» – «щось відбувається». «Quelque chose m'intéresse» – «щось мене цікавить». «Quelque chose me plaît» – «щось мені подобається». «Quelque chose me fascine» – «щось мені дуже подобається». «Мене приваблює». «Quelque chose» – це підмет. «Ce qui se passe» – те, що відбувається. «Ce qui m'intéresse» – те, що мене цікавить. «Ce qui me plaît» – те, що мені подобається. А якщо взяти інший вираз «Je trouve quelque chose passionnant» – «Я знаходжу щось захоплюючим». «Je dis» – «Я кажу щось». «Je fais quelque chose» – «Я роблю щось». «J'aime quelque chose» – «Я люблю щось». Це буде об'єкт. І вислів «ce que je trouve passionnant» – те, що я знаходжу захоплюючим. «Ce que» – те, що «je dis» – «я кажу». «Ce que je fais» – те, що я роблю. Так перекладаються ці вислови, у яких попереду стоїть «обже» – «об'єкт».
Зверніть увагу, після «к» стоїть підмет з присудком, а після «кі» стоїть одразу присудок. Да, перед присудком ми бачимо якісь коротенькі слова, але це не заважає нам вважати, що після «кі» іде присудок. Et voilà.